Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Вітаю в ефірі Українського радіо «Дніпро», програма «Тема дня». В студії для вас працює Ілона Шевченко. У Дніпрі до кінця року встановлять 3 муніципальні пункти роздільного збирання побутових відходів. Відповідне рішення ухвалили депутати вчора під час 61-ї чергової сесії Дніпровської міської ради. Повідомлення про це з'явилось 23 вересня на сайті «Дніпроград». Сьогодні говоримо про те, чи готові дніпряни сортувати сміття та коли ми відчуємо вплив цього явища на довкілля. Почнемо з позиції влади. На початку літа мерія презентувала відкриття 6 пунктів роздільного прийому побутових відходів. Наразі обіцяють 3 до кінця року. До вашої уваги коментар директора Департаменту екологічної політики Дніпровської міської ради Олега Семенка щодо відкриття пунктів збору. Зараз не тільки перед Україною, а перед всім світом стоїть огромна проблема. Образується огромне кількість мусора по цілому ряду направлень. Це зв'язано із промисловими відходами, це зв'язано із огромним кількістю упаковки. Приведу для наших слухачів кілька цифр. На сьогоднішній день на Україні порядка 6 тисяч полігонів, які займають площадь більше 9,5 тисяч гектар української землі, займають мусорні полігони. Звісно, ми розуміємо, що після таких полігонів земля років 30 буде непригодна, в общем-то, ніякому нормальному використанню. Огромне кількість упаковок, пластик, поліетилен – приводит к тому, что мусор будет разлагаться, наверное, сотни лет. Поэтому стоит очень острая проблема сократить площадь полигонов и уменьшить образование мусора в целом и в мире, и у нас в стране. Сейчас, именно в это время, наши народные депутаты в Киеве во втором чтении пытаются принять закон о обращении с отходами. Там есть несколько очень интересных вещей. Во-первых, будет на законодательном уровне принята программа и стратегия, так называемая иерархия отходов. В первую очередь это сокращение образования отходов. Эта задача будет стоять перед производителями всех практически видов товаров и услуг. Второе – это переработка отходов, и мы сейчас на этом остановимся, повторное использование, возобновляемая энергия и только потом утилизация. Вот эти 5 пунктов. Вернемся теперь к переработке. Дело в том, что во всех странах, особенно развитых странах, все, что связано с отходами и с мусором, они приравнены, в общем-то, как к природным ресурсам, ну, вторичным природным ресурсам. Энергоемкие и ресурсоемкие компоненты мусора, они являются сырьем для переработки, повторного использования. Это касается пластика, стекла, картона. То, что не перерабатывается, сжигается, остаток утилизируется. Ну а при сжигании мы, соответственно, понимаем, мы получаем электроэнергию, тепловую энергию. Ну вот такая тенденция в мире. И для того, чтобы четко выстроить бизнес-модель и четко разобраться с направлениями промышленности, как что сортируется, что перерабатывается, что пускается там на чипсы, из него делается синтепон, а из чего мы делаем там сантехническое и всевозможное оборудование. Для этого, безусловно, мусор необходимо сортировать. Поэтому мы к этому приходим. За 30 лет на Украине государство не занималось ни сортировкой, ни переработкой. Частники, коммерсанты практически в основном по серым и по черным схемам собирали PET-бутылку, стекло и, соответственно, поставляли их на те или иные производственные мощности для переработки. Наконец-то наше правительство, депутатский корпус понял, что эту ситуацию, в общем-то, надо брать под государственный контроль.
Во многих странах это давно прерогатива только государства. Частники могут перевозить, собирать, но переработка и контроль ресурсов и полигонов особенно, это все область ответственности государства и, соответственно, муниципалитетов. Муниципальная программа затрагивает пока только Чечеловский, это индустриальный. Но я хочу сказать нашим слушателям, что в 2021 году в рамках закона, о котором я говорил ранее, будет принята государственная норма, что на 25 тысяч жителей будет устанавливаться в районе один муниципальный пункт по приему вторсырья. Таким образом, я думаю, что мы за несколько лет накроем весь город, возьмем это под контроль и сделаем этот сбор цивилизованный и понятный для всех. Муниципальные пункты рассчитаны на жителей, на горожан, потому что если мы возьмем твердые бытовые отходы, основной производитель – это, безусловно, жилой сектор. Как частный сектор, так и высотные дома. И для того, чтобы людям было удобнее, было комфортнее, мы максимально эти пункты приема приведем практически в жилой сектор, но они будут выполнены со всеми нормами, требованиями. Что будут принимать там? Стекло, пластик, полиэтилен и, скорее всего, бумагу. Хотя с бумагой надо отдать должное. Наши особенно сетевики крупные, торговые, они, в общем-то, они же основные производители картона, упаковки. Эта программа более или менее налажена. Все, что касается стекла, пластика, полиэтилена, металлической пивной банки из фольги, это сейчас сектор теневой абсолютно. Ну и жители, я, наверное, не скажу, не открою большого секрета, что, в общем-то, промышляют этим люди из таких очень низких слоев, таких сложных, без места жительства определенного. То есть это очень такой сложный, ну а с этим все и связано. Это какие-то проблемы, это перевернутые баки, это непонятные люди, непонятное хранение, пожары на пунктах хранения, потому что собирается все подряд и лишь бы как. Поэтому для безопасности, для комфорта, для того, чтобы, в общем-то, систему сделать прозрачной, понятной, для того, чтобы наладить сбыт, муниципалитет берет эту тему под контроль. Це був директор департаменту екологічної політики Дніпровської міської ради Олег Семенко, який розповів про плани влади у найближчі кілька років відкрити муніципальні пункти роздільного прийому твердих побутових відходів на кожні 25 тисяч населення міста. Тож, чи готові самі дніпряни сортувати сміття? Саме про це я запитала сьогодні мешканців міста. Слухаємо опитування. Як ви ставитесь до сортування сміття? Чи сортуєте саме, чи є куди? Ну, чесно, в мене можливості немає, щоб сортувати сміття, а от була б не проти. Чому ви вважаєте, що це важливо? Це насамперед важливо для нас, для наших дітей, тому що ми вже в смітті по шиї, як кажуть. Ну, я еколог, все повинно бути сказано. Тільки ж треба серйозно відноситися. У нас прийнят закон о сортировці мусора. Ну і що? Де у нас food, metals і так далі, вот. Я был в Швейцарии, так мне ж приятно посмотреть. Там все это четко, и экологическая милиция за этим следит. А у нас же, ну, приняли закон, ну и что? Все, и я в том числе. Я сначала сортировал, а потом, когда приносишь, а куда? Где металл, где стекло, где это? Вот и все. Что треба зробити? Начинать надо с руководства. Создать, может, комитет, и чтобы они создали контейнеры. И следили, как люди сортируют мусор. И вывозить отдельно. Во-первых, и меньше будет, понимаете? А что так, сделали на бумаге, и ничего не сортировки нет. Как вы ставитесь до сортування сміття? Позитивно. Це було б дуже класно перероблювати. Так, я так роблю. Ви так робите? Так. Ми на дачу відвозимо і там його утилізуємо самі, там робимо щось, якісь поробки з цього. Забор, там коврики плетемо із поліетиленових пакетів. А що робити? Це правильно, але на моєму віці цього не буде. Чому? Тому що люди не ниві, вони не бачать безлад. Привчити сусіда і куди його діти. Так? Куди його діти? Поки що у нас це все не готово.
А як гадаєте, коли ситуація зміниться? Обіжально, то прекрасне время, мене вже не буде. Як ви ставитесь до сортування сміття? Позитивно. А робите це? Якщо є можливість, то да. А що ви маєте на увазі під можливістю? Ну, как бы контейнеры обычно одни стоят и все. Как вы ставитесь до сортування сміття? Не знаю, ніяк не ставлюсь. Не сортуєте? Я ні. А чому ви вважаєте, що? Ні, це важливо, але я до цього увагу не проявляю. Безумовно важливо. Якщо там, де ми складаємо сміття, буде всі оці тари для окремо для кожного виду сміття, нема питань і проблем ніяких. Як бачимо, містяни не тільки готові, а й вже активно беруть участь у процесі. За словами директора департаменту екологічної політики Дніпровської міськради Олега Семенка, для відкриття достатньої кількості пунктів роздільного прийому побутових відходів знадобиться кілька років. Тим часом сміття вивозиться і захоронюється на полігонах, які завдають суттєвих незручностей мешканців навколишніх населених пунктів. У нас на зв'язку один з учасників ініціативної групи – мешканців житлового масиву Діївка Артем Касьянов. Пане Артеме, скажіть, будь ласка, чому за чистоту Діївки розпочався саме у 2016 році, чому на цей період припав пік невдоволення місцевих жителів? Все просто. З цього часу почалося функціонування активне полігону Правобережний. До того таких проблем Діївка не знала. Ця балка птича, в якій зараз розташований полігон, було чисте, прекрасне місце і навіть з перспективою зеленого туризму. Люди туди приходили відпочити, Діївка вважалася окраїною міста, але без якихось серйозних проблем. В нас нормальна більш-менш інфраструктура і також зелена природа навколо. Але в 2016 році вже почали експлуатувати полігон. Люди побачили, що перетворюється їхнє місце мешкання, і почали боротися проти цього. І з того часу, з 2016 року, щось змінилося у вас в Діївці? Стало краще, гірше? Яка ситуація на сьогодні? На жаль, краще не стало, але якби не ці активні виступи місцевих мешканців, то було б ще б гірше. Це однозначно. Тому що те, що повинні на полігоні робити весь час, наприклад, там пересипати сміття ґрунтом, відкачувати там інфільтратом, відпугувати птиць, це робиться тільки тоді, коли громадськість піднімається, починає направляти скарги в державні, в місцеві органи. Тільки після того таке якби рефлексивна експлуатація полігону. Зрозуміло. Тобто, коли ви проявляєте активність, то на полігоні виконуються ці всі роботи і ситуація в Діївці, тобто, трошки комфортніша. З чим пов'язаний цей дискомфорт? Що це змінює для мешканців Діївки? Окрім того, що змінились ландшафти і немає де відпочити. По-перше, це епідеміологічно-санітарний стан на нашому масиві. Від полігону йде дуже неприємний гострий запах тління тих відходів, які знаходяться на ньому. Також птахи, які годуються на цьому полігоні, вони падають чи непритомні, чи може вже мертві на городи до садиб місцевих мешканців. І місцеві, які живуть ось на лінії цій, де птахи там перелітають від полігону до річки Дніпро там чи до інших місць, вони регулярно прибирають цих птахів з своїх подвір'їв. Окрім цього, ще така неприємна ситуація, і це потрібно визнати. Це роми, які працюють на цьому полігоні, вони контактують з місцевими мешканцями через ті ж самі заклади торгівлі, куди вони приходять скупитися. Ми знаємо, що ці люди, вони працюють на полігоні без ніяких захисних засобів, без рукавичок, без
там якихось респіраторів, костюмів, босі, літом майже роздягнені, бо це жарко, збирають там цінні, так би мовити, фракції сміття. І тобто потім вони виконують фактично сортування там на полігоні? Так, вони з 2016 року виконують первичне сортування, збирають пляшки, метал, якісь ще речі, там гуму вибирають. Ну, це те, що ми знаємо, тому що вони навіть живуть на самому полігоні. В них з того часу, з 16-го року, невеличке поселення. На території полігону? Так, так. Як ви ставитесь до того, що міська рада планує відкрити до кінця року нові пункти роздільного прийому твердих відходів? І як ви вважаєте, чи діївці це допоможе якось? Чи зміняться ця ситуація з полігоном? Чи буде менше відходів вивозитись на ваш полігон? Ваша думка? Ну, звичайно, як і будь-яка здравомисляча людина, вітаю такі ініціативи, насамперед від влади, роздільне сортування, вторинна переробка. Це те, що зараз в світі вже в тренді давним-давно, і Україна нарешті до цього долучається. Дуже корисна ініціатива і багато діївців також якби свідомі люди, і вони займаються, може, не в повній мірі сортуванням, але якимось його елементами, ну, як і будь-які люди, я думаю. А у вас є в діївці, куди здати оце відсортоване сміття? Є якісь пункти прийому чи немає? Є кілька приватних місць, де можна здати там метали, пластик. На будь-якому житловому масиві, мікрорайоні є такі заклади. Тобто, в принципі, сенс сортувати є, навіть в діївці можна знайти місце, куди їх здати. Так, звичайно. Ця інфраструктура вже розвивається якесь десятиріччя в Дніпрі. Тому, звичайно, є і в діївці такі заклади. Те, що влада нарешті звернула на це увагу, це дуже великий плюс нашій владі. Але проблема в тому, що офіційні цифри зараз, це 2000 тонн на день привозять на полігон. Ого. Так, в день. Це офіційна інформація, це може підтвердити хоч директор комунального підприємства «Полігон твердих побутових відходів правобережний» Едуард Мешковський, хоч директор департаменту екологічної політики Семенко. Але, розумієте, для того, щоб зменшити якось суттєво, тут потрібно, скоріше, не тільки створення пунктів для роздільного сортування там сміття, але робити щось більше для цього. Тому що, ну, якщо там на кілька сотень кілограмів зменшиться загальна маса того, що вивозиться в день, це особливо ніяк не зіграє ролі. І сортується ж сміття саме цінне. Там метали, скло, пластик, щось там ще є. Папір. Папір, так. Це, скоріше за все, такі фракції, від яких нема такої гострої шкоди, як від органічних відходів, які потрапляють з кухонь, з якихось закладів харчування. Так. Закладів харчування, так. Це те, що розкладається в першу чергу найшвидше. І фільтрат цієї маси, він попадає в ґрунт, просачується і попадає потім в підземні води. Що ви плануєте робити в найближчому майбутньому? Ну, по-перше, ми будемо приймати участь як громадяни України в найближчих виборах до місцевих органів самоврядування. Звичайно, ми будемо робити вже, зробили вже висновки, за кого ми не будемо голосувати, хто зовсім не екологічний кандидат. І, звичайно, будемо
Далі намагатись достучатись і до представників державної, і до представників місцевої влади, а також до громадськості. Тому що коли громадськість об'єднується і починається якийсь рух, то влада тоді швидше увагу свою скеровує в тому напрямку. Те, що зараз цей полігон частково переформатується, для мешканців Діївки це мало що змінить, тому що його проблеми почалися ще з його проєктування, з його будівництва. Є державні будівельні норми по будівництву полігонів твердих побутових відходів. І в цих будівельних нормах вказано, що такі об'єкти повинні знаходитися на відстані не менше 500 метрів від найближчої житлової забудови і не менше 1000 метрів від межі населеного пункту. Ага. Наш полігон правобережний знаходиться в 350 метрів від найближчої житлової забудови і в 50 метрах від межі населеного пункту міста Дніпро. Вже це цього достатньо найбільше... для того, щоб припинити його діяльність великим. Так, хоча нам говорять про те, що цю чергу полігону, яка найближче до нашого житлового масиву, вже заповнили і припинили її використовувати, але проблеми від неї нікуди не поділися, тому що зверху тіло полігону присипається ґрунтом. Це також повертаючись до того, що мешканці скаржаться і щось там робиться. А ось бік цього тіла полігону, який навпроти нашого житлового масиву, він нічим не пересипаний, і з цього краю полігону тягне цей весь сморід. І тому, коли ми самі були на полігоні, і екологи приходять на полігон, на полігоні начебто немає ніякого запаху. Але коли спускаєшся з полігону в балку, яка знаходиться між полігоном і Діївкою, то відчуття просто такі нічим не передати. І ось оце воно і тягне в Діївку. Якщо б його пересипали, засипали, то я думаю, що проблема б зменшилась би вже в рази. Ну, звичайно, ця ініціатива про сортування, вона дуже корисна. Ми за неї. Чому? Тому що потрібно з чогось починати і як від простішого до складнішого. Тому будемо надіятися, що в найближчому майбутньому українці навчаться цивілізовано поводитися зі сміттям. Так, для них сміття, ну, для нас сміття перестане бути чимось вкрай негативним. Можливо, ми будемо щось там виробляти з нього і отримувати з нього повторно там якусь користь. У всьому світі це ресурс доволі цінний. Так, ми знаємо. А у нас, на жаль, це тільки створює проблеми для мешканців навколишніх населених пунктів. Дуже вам дякую, що знайшли час. Дякую за вашу позицію і думаю, що найближчим часом ми, можливо, повернемося до цієї теми і глибше розглянемо цю проблему, яка турбує мешканців Діївки. Дякую вам за приділену увагу. Нам є ще що розповісти не тільки по цьому полігону. У нас ще є місце, колишня свалка, підприємство «Дніпрошина», яка зараз вже цілий рік тліє, і не пожежники, не обласна державна адміністрація нічого не можуть з цим вдіяти, а мешканці кількох житлових масивів, в тому числі Діївка і Західний, дихають цим, робили заміри, приїжджав фахівець з спеціальним обладнанням, фіксував грандіозні перевищення погранично допустимим концентраціям забруднень в повітря. Але наразі ситуація ніяк не зрушується.
Ми говорили з учасником ініціативної групи мешканців Діївки по боротьбі з розширенням сміттєзвалища Артемом Касьяновим. Ми бачимо, до чого призводить безвідповідальне поводження з відходами. Проте ж, як і коли має покращитись ситуація, якщо місто повною мірою запровадить сортування і переробку сміття, ми запитали у провідного наукового співробітника Науково-дослідного інституту біології Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара Бориса Барановського. Я хотіла вас запитати таку річ. З таким поводженням, як зараз у нас є зі сміттям, от як це впливає на наше довкілля? І якщо ми тільки зараз починаємо сортувати і переробляти, то коли наше довкілля відчує оцей позитив і полегшення? Скільки часу пройде до того, поки ми зможемо відчути екологічні наслідки? Мені важко відповісти, скільки прийде часу. Це залежить, зараз суспільство розвивається дуже бурхливо, і може і небагато часу. Шлях є один, не сортувальні заводи, шлях один – посортна здача сміття. Тільки посортна здача. Для них шляху нема, бо це є в Європі. А у нас це є, знаєте, де у нас є біля міста нашого? В Слобожанському. В Слобожанському вже давно, вже другий рік посортна здача сміття. Ми це знаємо, я в Малої академії керую секцією екології, і от юнати там докладають свої роботи, от, вони нам і розповіли, а я потім сам дивився, як там збирають. Там стоять три контейнера, а наші активісти юні, вони агітують населення, вони проводять опитування, хто як здає це сміття, кому подобається, кому не подобається, серед різних верств населення, серед школярів, пенсіонерів і тому подібне, от, роботаючих і тому подібне, працюючих. Треба брати їх приклад, от що я можу сказати. А оця ситуація, яка розвивалася останнім часом в Діївці, коли люди виходили навіть на протести, як ви гадаєте, от коли такі проблеми зникнуть, якщо ми почнемо сортувати сміття і здавати його цивілізовано? Зникнуть? Сміття зовсім не буде. Зовсім, ну, воно як воно буде, ну, воно буде відправлятися, от пластик, да? Пластик. У нас зараз, я б сказав так, у нас був який кам'яний вік, бронзовий вік, залізний вік, а зараз у нас пластиковий вік. І ви знаєте, скільки зараз пластика, як впливає на здоров'я мікропластик, який розноситься повітрям, який попадає в воду, там розкладається. Зараз і таку научну тему подають в університеті по мікропластику, по його впливу на живі організми. Тому, якщо ми будемо здавати посортне сміття, здавати, то і практично не буде звалищ. Тоді сміття стане ресурсом, який можна переробляти і використовувати знову. Так, да, ну, бо знаєте, пластик, там є у нас, є склад, є організація, яка приймає, і от тут бомжі і всі інші подібні там здають, вони роються в тих баках. От, і здають пластик. Я, наприклад, збираю у себе пластикові пляшки, як не назбираються пакети, виношу і ставлю, там я не кидаю. Я кладу рядом, вони забирають, здають. Їх роблять пластикові труби, там, радіаційні і тому подібне. Бумага йде на переробку. Провідний науковий співробітник Науково-дослідного інституту біології Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара Борис Барановський, посилаючись на досвід європейських країн, вбачає вихід у роздільному збиранні і максимальній переробці твердих побутових відходів. В ефірі була тема дня. У студії для вас працювала Ілона Шевченко. Бережіть наше довкілля, сортуйте сміття і залишайтесь на хвилі Українського радіо Дніпро. Тема дня.